Преосвященні отче, пані і панове, вітаємо вас на нашій черговій виставці в Українському національному музеї. Чергові, але особливі, оскільки автор, коли приходять американці знайомитися із нашими виставками, ми їм пояснюємо, this is a local artist. Тобто він удостоївся титула у громаді як місцевого вже, тобто місцевого художника, як кажуть, але художника чикагського, українського походження. Це так ми пояснюємо американцям, коли говоримо про нове покоління художників, які приїхали сюди з певних причин і залишилися вже надовго. Тобто тут йде друга частина життя. І ця частина життя вимальовує навколо себе образи, в яких перебуває в тому чи іншому часі наша громада. Ми вітаємо Романа Вовка із його виставкою, яку він присвячує з нагоди свого 50-ліття своїй дружині, в якої завтра день народження. І справді до цієї виставки він ретельно готувався, бо ви знаєте, що це не перша Романова виставка, а я мала щастя з ним працювати вже над п'ятою, напевно, його виставкою, яка відбувається тут, і з його доброї руки народжуються полотна, які він згодом роздаровує. І це справді така прикметна риса для художника, що він хоче, щоб його роботи були у вас вдома. Навіть роздаровує в тому плані, що ця виставка відбувається в музеї, ви знаєте, що якщо ви заберете картину додому, відсотки залишаються на культурну установу, яку потрібно підтримувати в майбутньому, тому що де художники можуть виставляти свої роботи, як не у музеї. Звідси починається, можливо, я не скажу кар'єри, шлях, але так чи інакше, хтось приходить, хтось зауважує, це так починається наш маленький український всесвіт із цього музею. Роман Вовк – художник, який народився у Долині 50 років тому. Долина – це чудове місто і в Івано-Франківській області. І очевидно, що вплив середовища навколишнього має свій відбиток у його ж роботах. Те, що він має різний стиль і підхід до роботи, особливий такий же ж, як і його характер, це, звичайно, ви побачите, коли поспілкуєтеся з ним і коли ближче познайомитеся із його творчістю. Сам Роман закінчив політехнічний Львівський інститут, архітектурний факультет, і дипломна робота його була присвячена архітектурі галицьких церков. І цікаво, що, власне, ця дипломна робота і дала, якби, поступ йому в тому, що оцінювачі його роботи сказали, що він повинен робити свій шлях далі у мистецтво, не залишати його. І так, напевно, склалося, що спортсмен за духом, бо він і боксер, він і шахматист, і разом з тим він став художником, а переїхавши вже сюди до Сполучених Штатів Америки, випробував себе у різних професіях і все одно з фарбою не розлучається. І ми дякуємо усім друзям, які підтримують Романа, і сподіваємося, що ви сьогодні в такому гарному товаристві знайдете щось прекрасне і для себе. Кожна наша виставка відбувається завдяки вашій підтримці. Не було б вас, як би ми могли тут існувати. І ось зайшов головний спонсор цієї виставки, пан Марко Вишницький. Дякуємо, Марку. Thank you.
зараз я попрошу до слова Романа. Добрий вечір всім. Тут так, дуже приємно бачити. Хочу найперше подякувати музею, тому що десь пішли мені на зустріч, якось так є в музеї, що на рік, на два наперед вже є замовлення, ну, є виставки і так далі. І десь я підійшов, попросив, кажу, слухайте, ну, десь дата, чи можете піти на зустріч? І пішли десь на зустріч, і є виставка тут. Подякую Ліді, все кажу Уляна, а то Ліді Ткачук, президенту музею, Марії Кончак, Галі, тому що, ну, вони роблять титанічну працю, особливо Марійка. Тут великі фонди, тут то все треба розкласти, перебрати з тими архівами. Ну, титанічна праця, і вона молодець тут. Ну і ще зробила фотографію, ну, як мені навіть художники з України пишуть, кажуть, дуже гарні афіші, запрошення. Ну, тут вдалося, так, в 100. Тут гарно. Далі, ну, дякую Маркове Вишницькому і Сиркогруп компанії, що дійсно спонсорував. Це приємно. Ну, то мій кум-то. І друг. Десь Іванове, прекрасний бандурист, ну і великий майстер, ну і козак. Треба написати портрет. Вітаю з наступаючим дружину, чарівну мою прекрасну Галю. Ну, а на наступний місяць, там, 20 день народження, теж вітаємо, буде вітати. От. Але от така вийшла виставка у мене зараз. Що десь, воно якось така підсумкова, десь за певний період часу. Хоч переважно тут всі роботи нові, але якось хотілося показати певне то набуття в творчості, що я, ну, досягнув за тих 50 років. Думаю, що вийшло. Чому назвав десь виставку «Козаки йдуть»? Ну, така ситуація, що зараз в Україні такий час важкий, йде війна. А десь козаччина найбільше показана в літературній творчості письменників, там Старицький, Зеніда Тойлуб, Іван Лей і так далі, багато. І це десь та козаччина і та епоха, яку не вкрала у нас Росія. Тому що Київську Русь в нас вкрали, новітню історію десь вкрали, хоч зараз воно відновлюється. А козаччина десь залишилася, вона так і ніби байка, бо вже роки пройшли, століття. Але там є вольниця, там є дух, там є свобода. Ну, тут є натюрморти, пейзажі, є цієї місцевості, є Карпати, бо я їжу в гори, в Україну. На Україну не можу казати. В Україну. О. Бо кажуть, на Україну то як на село, а в Україну то в державу. І переважно я в Україні роблю фотографії і вже десь акумулюю чи пропускаю чи фільтри мозку і певних знань, виходять такі роботи. Колись Репін сказав, Боже, якби появився раніше фотоапарат, скільки б я зробив? От. Ну, наразі є то, що є, прошу оглядати, дивитися і, ну, і десь так. Всім дякую, що прийшли.
Я знаю, що ми всі будемо сьогодні гарно говорити між собою за чаркою вина, але сьогодні з нами є отець Іван, який добре знає Романа, і ми попросимо вас до слова. Парох Православного собору Святого Володимира. Слава Ісусу Христу! Пане Романе, я насправді, знаєте, не так давно я знаю пана Романа, як ви сказали, але все-таки наше знайомство сталося, мабуть, через наших дітей, які приходять до нашої української школи, і там я запізнав Романа, і ніколи не подумав до сьогоднішнього дня, що Роман може творити такі чудові, гарні справи. І я мав необережність попросити Романа, щоб він коридор пофарбував нам в церкві. Бо я запитав, що ви робите, він каже, ну працюю на малярці, знаєте. Ну я думаю, нам тут треба допомогти перед школою, знаєте, щось такого. Ну і ми вже тоді ближче познайомилися з паном Романом. Але насправді, коли увійшов в цей зал, в цей музей, дійсно захоплює ця епоха, захоплюють ці картини, і я думаю, що ви всі так само, мабуть, переносите себе подумками в цей час і відчуваєте цю красу, яка зображена на тих картинах. Ми дякуємо вам за вашу працю, за ваші такі чудові картини, які ви дійсно залишите, мабуть, великий слід у нашій історії, а особливо в нашому Чикаго. Дякую. Дякую. Вітаю. Я не пам'ятаю справді року і дня, тим більше, коли я познайомилася з Романом. Це, мабуть, але це справді було під час однієї з його виставок, коли ще відбувалися в Українському культурному осередку. І оскільки мій чоловік і Роман є, як кажуть тут, земляки, бо вони з сусідніх, ну я не скажу села, ну бо ти скажеш до села, він з долини, а в мене чоловік з села, з Калузького району. Так що ти з міста, а він з села, але все одно йому це було дуже близько, і він каже, я мушу мати твою роботу. І тоді, коли ми прийшли додому, каже, слухай, хлопець там, каже, виставляється, давай купимо його роботу. Це була одна із перших картин, яку ми купили дуже давним-давно. Але потім, коли я пішла до банку «Певність», я думаю, я щось таке знайоме, здається, десь бачила. І ми знаємо, що Павло Бандрівський також є давнім другом і пошановувачем творчості Романа Вовка. І ми попросимо Павла до слова. Добрий вечір, вельмишановні пані і панове, дорогі друзі. Я дуже радий бути тут на відкриття цієї виставки сьогодні. І дуже радий, що мій довголітній друг Марко запросив на то, бо я би ніколи не хотів пропустити opening night виставці Романа Вовка. Це правда, що я маю на роботі один з його творчих картини, я думаю, один з найбільших, що, яким Роман трудився з тим. І там є так багато козаків намальовано, там півбригаду, по-моєму, які є на горизонті. І дуже цікава, дуже унікальна творча праця. І не тільки на роботі я то виставив, де всі клієнти можуть прийти подивитися на то, але теж в нашій хаті ми маємо деякі його малюнки, що він трудився і попрацював. То значить, я ніде не можу втікти від Романа Вовка, you know, чи на роботі, чи вдома. Але нічого, то завжди нам приносить приємний настрій. Ми дуже раді, що знов твориться така виставка тут. І бажаємо йому багато успіхів, щоб воно вдалося і тепер, і на багато років в майбутньому. Дякую, Романе. Все найкращого. Дякую.
Якщо хтось з друзів хоче привітати Романа, прошу, мікрофон відкритий. А ми попросимо Івана, щоб він вас захопив своїм талантом. Це козацька тематика, і він вам заспіває і заграє. Прошу. А, перепрошую. Знаєте, я тільки би до тих всіх слів сказав, добавив, що Роман є патріотом України, надзвичайно порядною людиною і надзвичайно багато допомагає. І він є з тих українців, які, знаєте, от щирість – основна риса. І я просто його ставлю в приклад другим, тому що це людина, яка в душі відчуває себе українцем і цей дух долини, цей дух наших країв, Франківщини, Львівщини, якраз у цих картинах всіх. І тільки такі картини, от щирі, я дивлюсь на ті картини, як вони щиро намальовані, це тільки міг зробити людина, яка любить цей край. Повірте мені, він його любить не тільки на словах, але і ще в душі. Я дуже дякую, що є такі люди серед нас. Дякую, Рома. І сьогодні ми маємо
Дякую.